персона у фокусі якої успішна жінка. І сьогодні в мене в гостях моя колега, яка має безпосереднє відношення і до модельного бізнесу, і до конкурсів краси, і до б'юті-індустрії. Вікторія Німець. Hello, my name is Victoria Nemets. I'm 21 years old. I have come from beautiful Ukraine. Miss Turkey and Miss Ukraine. Повітайте гадонцо, Міс Турції і Міс України. Доброго вечора. В ефірі програма «Шоурум» та я її ведуча Вікторія Німець. Вікторія Німець народилась в місті Ужгород. Мама – вчитель, батько – державний службовець, освіта – вища, економічний факультет, сімейний стан – одружена. Знак зодіаку – стрілець, улюблений колір – червоний, улюблена страва – паста карбонара, тип темпераменту – сангвінік. Привіт, Віка! Привіт, Ляночка! Ще нещодавно ми з тобою сиділи на одному дивані в студії, а зараз ти в мене в гостях і розкажеш мені всі подробиці про себе. Навіть таке, що ніколи нікому не розповідала. Навіть так. Ну, обіцяю. Дуже дякую за запрошення, обіцяю. Скажи мені, будь ласка, чим же наразі займаєшся ти? Тому що я, чесно тобі скажу, вже заплуталася в твоїх роботах. Ну, основна моя сфера діяльності – це, звичайно, телебачення, яка мені приносить максимальне задоволення, розвиток. Це макіяжі. І також, ну, тобто я є ще візажистом плюс до всього. Я викладаю дефіле діткам, юним моделям, працюю в модельній школі. І плюс до всього я тепер почала захоплюватися дизайном одягу. Чи шиєш ти сама щось? Чи є там твоя ручна робота? Не можу сказати, що я виготовляю повністю так сукню чи костюм, але елементи ручної роботи обов'язково я над ними працюю. Тобто це різні вишивки, це різні аплікації, чи потрібно мереживо, наприклад, скласти, вирізати, пришити. Чи вважаєш ти це своїм хобі, саме от рукоділля якесь, чи в тебе інше хобі? Це можна назвати і роботою, і хобі, оскільки я це дуже люблю. Я плюс до всього люблю малювати, тобто ескізи з дитинства. Я саме любила найбільше малювати дівчат, моделей, одяг, різні варіанти одягу, розфарбовувати своїх ляльок, тобто макіяж для мене теж з дитинства, я вже відчувала до нього таку пристрасть. Я люблю займатися вокалом. На жаль, не часто в мене виходить відвідувати заняття з вокалу, але стараюсь я ходити на вокал, співати, це от, теж в мене такий пунктик. Нагадай, будь ласка, як ти заробила свої перші гроші? Перші гроші. Хороше питання. Ну, мабуть, це було на офіційній роботі, оскільки я почала працювати на 4-му курсі. Я дуже мріяла тоді вже самостійно заробляти. Хоча, перші гроші – це була моя стипендія. Перший курс. Так. Чи вигравала ти колись грошовий приз на конкурсах краси? До речі, не вигравала. Не було такого ні разу. Я знаю, що ти заміжня. Так. Я знаю, що твого чоловіка звати Руслан. Так. Ще одружені ви. Скільки? Роки? Два? Два роки, так. А зустрічаєтеся, здається, мені вісім. Вісім, так. Ти це знаєш. Отже, ви почали зустрічатися, коли тобі було... 17. Дуже довгі стосунки, які привели до одруження. Розкажи, будь ласка, як ви познайомилися? Познайомились ми теж випадково, можна сказати. Я просто стояла в місті і розмовляла по телефону, а він проїжджав мимо і помітив мене. Він їхав разом із своїм другом і на той час моїм однокурсником. Однокурсник просто витягнув телефон, набрав мене і каже, пішли на каву. Ну, мій теперішній чоловік був тоді вражений, каже, чому ти не казав, що в тебе така однокурсниця, чому нас не познайомив скоріше. Ну і так ми випадково познайомилися. Це було влітку, 14-го, якщо я не помиляюся, серпня.
І буквально через 2 тижні він вже їхав на навчання в Харків. Це був 2-й курс навчання на той час. І отак всі наші відносини і відбувалися. Він навчався в Харкові, приїжджав час від часу додому, переважно на світану і, звичайно, влітку. Потім він служив в армії в Києві також рік. І ти його чекала? Так, я весь час його чекала, була в Ужгороді, так. Далі він їздив і на навчання в Хмельницький, і працював навіть рік в іншому місті. І весь цей час я вірно і терпеливо його чекала. І часом мені здавалося, що, можливо, навіть нічого з цього не вийде, оскільки так довго часу тривають наші відносини, а він постійно десь в роз'їздах. За 6 років чи не було у вас розривів? Бували розриви, але не тривалі. Тобто, ну, найдовший, можливо, це був місяць, коли ми фактично не спілкувалися, але, ну, все ж таки ми підтримували певні відносини, ми списувалися, але оце випробування відстані, звичайно, воно давалося в знаки. Як ти отримала пропозицію руки і серця? Не можу сказати, що це було абсолютно неочікувано, тому що, ну, за 6 років відносин, в принципі, ти вже цього чекаєш. Це відбувалося на Новий рік, саме на от опівночі, так, вирішив мій чоловік теперішній мені освідчитися, і ми вийшли на вулицю, тому що ми святкували в одному з ресторанів міста. Ми вийшли на вулицю на терасу, я побачила такий, можна сказати, коридор із свічок, і розсипані пелюстки троянд, і прекрасний стіл, ну, все було дуже гарно, романтично. Він дуже хвилювався, звичайно, але все пройшло чудово. І ти сказала так? Звичайно. А чим же твій чоловік займається? Він приватний підприємець. І завжди ним був? Не завжди. Він працював прикордонником один час, але потім так склалися обставини, що він вирішив бути самостійним. Я знаю, що нещодавно ти розпочала займатися спортом. Навіть знаю, в кого. Так. Це, між іншим, дуже хороша моя знайома, твій тренер, який ти нещодавно підписала, щоб вона тебе ганяла за той шмат піци. Так, це було так, недавно. Розповідай, який спорт ти зараз обрала і, в принципі, чим займалася раніше? Чесно сказати, я досить така далека до спорту, і моя фізична підготовка не є на супервисокому рівні, але час від часу я намагаюся все ж таки відвідувати спортзал. У мене вже було дуже багато спроб, я перепробувала, ну, 5 наших залів, це точно. Завжди займалася з тренером, і от так виходить, що я найчастіше не тривало займатися. А коли ти вперше пішла до спортивного залу? Я пам'ятаю, що ти розповідала про те, що була дуже худощавою дитиною довгий час, так? Це так. Пов'язано було? Ну, моя вага буквально була 43-44 кілограми, мені всі казали, не сиди на дієтах, їж все. Насправді, я ніколи в житті не сиділа на дієтах, і набрати вагу для мене було справді проблемою. І пам'ятаю перший мій візит до спортивного залу, коли мені було 14 років. Присідання, віджимання і так далі. Але, як на мене, це все ж таки трошки зарано. Чи харчуєшся ти здоровою їжею? Ну, ти вже згадувала про піцу. Я насправді дуже люблю поласувати всякими смаколиками і піцею, і пастою, і десерти – це взагалі те, без чого я не можу обійтися. Якщо я поїла, то без десерта це взагалі прийомом їжі не вважається. Ну, чесно сказати, хотілося б харчуватись більш правильно і збалансовано. А готувати ти любиш? Вмієш? Готувати? Ну, це така тема цікава для мене. Я можу приготувати щось смачненьке, якусь цікаву страву. По-перше, мені потрібно для цього натхнення. Так? І я люблю, щоб все було ідеально, бездоганно. Я така перфекціоністка і в справі готування їжі так само. Тому, якщо я вже щось готую, це повинно бути щось, ну, таке дійсно цікаве, гарне, все гарненько засервіровано, викладено на тарілочку. Але, чесно признатися, це буває досить рідко. Як же тоді харчується ваша сім'я? Ну, зранку ми розбігаємося кожен по своїм справам, і так виходить, що разом снідати в нас не виходить. Ну, або якщо навіть і виходить, то це якась яєчня, ну, тобто легкий сніданок, або інколи каша, чи пластівці якісь. Обід – це завжди в місті, ну і вечеря, або я теж щось швидкоруч приготую, або ми любимо кудись піти і поласувати чимось смачненьким. Чим ти здивуєш мене за 5 хвилин, якщо я прийду до тебе в гості зненацько і скажу, що я дуже-дуже-дуже сильно голодна? О, Боже, не знаю. Омлетом смачним.
Чим омлет буде? Омлет, я люблю багато різного туди і зелені, і бекону, і помідорів, тобто от такий мікс зробити, як десь на відпочинку в Туреччині. Так як ти сказала, що ти любиш легкі сніданки, то для тебе запитання з енциклопедії господиньки. Скільки потрібно варити яйце для того, щоб в нього була м'якенька серединка? Ну, я думаю, хвилин 5. Ну, але зазвичай я варю 10, так щоб 100%. Я знаю, що ти любиш спа-процедури. Всі, хто стежить за тобою в інстаграмі, це знають. Скажи, будь ласка, як часто ти ними користуєшся? Намагаюсь, ну, по крайній мірі, на вихідних, або коли є вільний час, так, то сходити на басейн чи піти на масаж. А до косметолога часто ходиш? До косметолога, чесно кажучи, ходжу за необхідністю. А більш серйозні процедури ти робила? Мені здається, на це потрібно наважитись, перш за все, якщо ти саме про ін'єкції. Ну, але я думаю, з часом, можливо, коли вже будуть з'являтися помітні дефекти, так, зморшки, то, можливо, я і буду застосовувати такі процедури. А як виглядає твій домашній догляд? Я дуже люблю медові масочки, протираю обличчя оливковою олією. Ну, тобто по-різному. Я поєдную і такий професійний, можна сказати, більш догляд, і домашній. Я за все наше з тобою знайомство жодного разу без макіяжу тебе не бачила. Так, насправді я обожнюю макіяж, хоча б натуральний, такий нюдовий, більш-менш непомітний макіяж я кожного дня наношу так. Тобто не нафарбованою ти з дому не виходиш? Не виходжу. Ніколи? Ніколи. А чоловік тебе бачив не нафарбованою? Звичайно. Ну, ввечері я макіяж змиваю обов'язково. Ти 100% з собою маєш немаленьку косметичку. Чесно кажучи, з собою фактично нічого не ношу, тому що все, я ставлю макіяж такий, щоб він був стійким, так, використовую і праймери, і припудрюю, ну, тобто, щоб він тримався надовго, це точно. Тому з собою в мене буквально, можливо, блиск для губ і олівець. Покажеш? Покажу. Чекай. Ну, вологі серветки. Зарядне, без нього нікуди не виходжу. Ну, айфон, зрозуміло. Ну, так. Блиск, олівчик, ще один блиск, ну і жуйка. Я скажу, що косметика в тебе є і дорога, і бюджетна. Так, я поїду. А одяг? Одяг так само. Чи принциповою для тебе є вартість речі або бренд, наприклад? В принципі, не є принциповою. Я вважаю, що ця річ повинна гарно виглядати на тобі, гарно підкреслювати твою фігуру. Якщо мені сподобається, не знаю, сукня за 500 гривень, то я ніколи не скажу, що то вона якась дешева. Якщо мені сподобається, то я обов'язково замовлю. Тоді скажи мені, будь ласка, яка річ у твоєму гардеробі є найдорожчою за ціною? Можна подумати. Найдорожче. Подумала? Подумала. Ну, мабуть, перше, що так спало мені на думку, це шуба. Норкова шуба. А найдешевша річ? Найдешевша. Ну, не пригадаю. Ну, чесно, не пригадаю. У мене до тебе невеличкий бліц. Обираєш щось одне. Добре. Отже, тональний крем чи пудра? Тональний крем. Зібране волосся чи розпущене? Розпущене. Підбори чи кросівки? Підбори. Спідниця чи брюки? Спідниця, мабуть. Яскрава помада чи нюдова? Ну, як бачиш, яскрава. Модельний бізнес, знаєш, якими чутками оповитий, конкурси краси так само. Скажи мені, будь ласка, правда чи неправда, що в тебе довгий час батьки вкладали гроші, щоб ти брала участь у конкурсі? Чесно, я очікувала, що буде подібного роду запитання. Чим вищий рівень конкурсу, тобто це всесвітні конкурси краси, чи навіть всеукраїнські конкурси, то навіть участь в подібному конкурсі є платною. Тому, звичайно, батьки мені допомагали в цьому плані. Ну, і, звичайно, все інше, що стосується костюмів, мої подорожі туди, так, на деякі конкурси батьки зі мною їздили, або тільки мама зі мною їздила, то, звичайно, я їм дуже завдячую в цьому, що вони підтримували моє таке хобі, моє прагнення, допомагали мені в цьому.
Дякую тобі за зустріч і за щиру розмову. І я тобі дуже дякую за запрошення, рада була ще раз бачитись. Нагадую, з вами була програма «Персона», у фокусі якої успішна жінка. І сьогодні ми спілкувалися із Вікторією Німець. На все добре і до наступних зустрічей!